16:20 на годиннику. Мене звати Катерина Соляр. Цю годину ми проводимо в компанії одне одного. Ну і минулої години ми завершили на перестановках, а розпочинали ми, власне, з того, що Василя Малюка оголосили в міжнародний розшук. Ну, як міжнародний? Наскільки територія Росії є міжнародною, тут вже питання залишається відкритим. Ну і ще й до того ж заочно арештували. Але я вам скажу, що Василю Васильовичем не закінчилася історія, тому що там ще згадали і про Кирила Буданова на території Росії. Не те, щоб вони про нього забували, їх спецоперації ГУР, вони, в принципі, не дають забувати Росії про те, що спати їм, я би сказала, сон їм тільки сниться, але сон їм навіть не сниться. Так от, тут у директора ФСБ Бортнікова спитали, значить, що він думає про главу ГУР Кирила Буданова. Ну і, власне, спитали, що ви собі думаєте з того приводу. Ну і от що сказав Бортніков. Буданов является нашей законной целью почерка спецслужб Украины? Все, кто совершает преступления в отношении России и российских граждан, являются законной целью. Чего они живы до сих пор? Все впереди. Впереді, сказав Бортніков. Ну, слухайте, законною цілею тут можна було спитати за кожного знищеного українця, за кожного знищеного за кожну знищену дитину і за кожну знищену українку на території України. І, власне, не лише тому, що у нас ще є іноземний батальйон. Тому ми можемо спитати, наскільки вони були законними ціллю для території Росії на території України. Невідомо. Тим не менше, директор ФСБ Бортніков натякнув, що російські спецслужби планують замах на голову української розвідки Кирила Буданова. Дайте подумати, це буде не перший їхній замах на Кирила Буданова і не тільки на Кирила Буданова. Наскільки це законна ціль для них? Я, в принципі, думаю, що на території України законних цілей для Росії немає і бути не може. І я нагадаю, що Україна довгий час не відповідала ударами по території Росії, тому що притримувалася правил цієї війни. Ну, тому що нас до того максимально підштовхували, що ми маємо жити по тим самим правилам. Ну, і Бортніков каже, або ж пропонує визнати СБУ терористичною організацією. Та називайте, як хочете. Взагалі, ваша справа. І також каже глава ГУР Міноборони України, Кирило Буданов є законною метою для російської армії. За останні 10 років, я нагадаю, Кирило Буданов пережив понад 10 замахів, а його дружину, знову ж таки, я нагадаю, намагалися також при цьому отруїти. Що стосується самого Кирила Буданова, то, відповідно, він сказав, що подібні прогнози, подібні погрози, подібні вислови з уст або ж з того, що у них зветься обличчям з території Росії, це не перші подібні погрози, ну і так само це ознака ефективності його роботи як головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ну і, власне, в коментарі 24-му каналу представника ГУР Андрія Юсова щодо цієї чергової маячні отієї запорєврікової території можу також процитувати. Він каже, що в тих заявах кремлівських старців і воєнних злочинців немає нічого нового. Ну, от коли їм немає про що говорити, тоді вони згадують про воєнні цілі законні для себе. Власне, без подібних заяв чудово відомо, що держава-агресор, держава-терорист веде геноцидну війну проти України і так, в тому числі, проти воєнно-політичного керівництва нашої держави. Законною ціллю для справедливого правосуддя є саме воєнні злочинці і очільник режиму Путіна, він же Путін. І ті, хто йому весь цей час прислужують, які винні в чисельних злочинах проти людяності, проти українців, як цивільних, так, власне, і військових. Ну і справедливе покарання обов'язково буде. Глава ГУР також сказав, що глава
ГУР, що ГУР, що Міноборони, що Збройні сили оборони, що кожна, хто живе і працює на території України, точно не зупиниться на тому, щоб спустити це з рук російським злочинцям. Ну, а поки російські злочинці намагаються робити все, щоб, я нагадаю, в тому світі не забули про інцидент, який стався в Крокус-Сіті. Справа в тому, що в російській Держдумі депутати навіть заговорили про повернення смертної кари на тлі теракта. Ну, вони його так називають, я би назвала це інцидентом все ж таки, тому що на теракт це дуже мало схоже. Так от, на тлі цього інциденту в ТРЦ Крокус-Сіті. Вони вже планують надіслати запит до Конституційного суду, щоб той на хвилиночку скасував мораторій. Спікер той самої Держдуми Володін каже, що мораторій діє в рамках зобов'язань перед Радою Європи, де РФ більше не перебуває, а значить вони не мають дотримуватися цих самих правил, як і не дотримуються взагалі ніяких правил, знову ж таки, нагадаю. Значить, відповідно до Конституції і в кримінальному законодавстві ніхто смертну кару не скасовував, сказали на території РФ. Тим не менше, вся ця історія з інцидентом в Крокус-Сіті, вона продовжує бути на поверхні в російському інформаційному просторі. Зокрема, напередодні там Путін давав свої коментарі з того приводу і сказав, що, звісно, це, звісно, справа рук і діл, але з українським слідом. Звісно, вони не могли знайти в цілому ТРЦ тих самих терористів, але знайшли їх на кордоні з Україною. Звісно, вони не бачили автомобіля, на якому прибули ті, хто вчиняли інцидент, але знали, що вони на тому самому автомобілі покинули територію від ТРЦ Крокуса. Вони, звісно ж, поняття не мали, як ті самі терористи проникли до Крокус-холу з запальною сумішю для того, щоб потім поджечь кришу того самого ТРЦ. Ну, а що їм ще піджигати? Ну, не входжеш, та, і виход. Дах – це найголовніше, що можна було спалити в тій самій історії. Тому, звісно, тут везде прослежується український слід, як вони кажуть, але бачить його тільки Путін своїм ясним зором. Ну, а поки своїм ясним зором Путін намагається з'ясувати, як ці ситуації пов'язані, то в Держдепі Сполучених Штатів кажуть про те, що Україна не причетна до теракту на території Росії. І тут вони кажуть, і крапка, в тому числі, у нас це не виникало і не викликало жодних сумнівів, але тим не менше. Немає жодних доказів причетності України до теракту в цьому самому підмосковному Крокус-Сіті-Холл. Про це заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. На брифінгу в понеділок 25 березня він це зробив. Ну і Франція також попереджає, що під підвищеною терористичною загрозою знаходиться. Попереджає про це посольство США у Франції. Там кажуть, що напади можуть відбуватися практично без попередження, або взагалі без попередження. Їхньою метою цих там якихось терористичних атак є туристичні об'єкти, великі спортивні і культурні заходи, а також інші громадські місця, які залучають велику кількість цивільного населення. Посольство просить американців зважати на своє оточення у масових скупченнях людей і, відповідно, триматися бажано десь окремо і намагатися максимально в тому не брати участі. Ну, і глава ФСБ Бортніков пішов далі. Він сказав, що США, Британія і Україна стоять за терактом в Крокус-Сіті-Холі. Ну, тобто всі троє стоять і дивляться за тим, як відбувається теракт в Крокус-Сіті-Холі. Причому, я нагадаю вам, що Сполучені Штати Америки 2 тижні тому попереджали Росію про можливий теракт. Вони так і говорили. У вас можливий теракт на території Росії. А Путін все це проігнорував максимально або ж зробив вигляд,
сказав, що це шантаж і так далі. Відбувається теракт, ну теракт вони його так називають, інцидент. ІГІЛ каже, що це відповідальність їхня і що вони будуть робити так і надалі, тому що на тому не збираються зупинятися. А руководство тієї самої Запорєбрікової території каже, що все це організували, звісно ж, українці і англосакси. Ну, а хто ж іще? Хочеться спитати. А от, до речі, давайте про це і спитаємо. Олег Саакян, політолог з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю. Вітаю, навзаєм. Я думаю, що ви вже втомилися відповідати на питання, що ж там відбулося в тому кроку з Сіті Холі, але тим не менше, знаєте, тут така цікава історія виходить з всією цією ілюстрацією. Справа в тому, що матч Франції-Чилі розпочнеться з хвилини мовчання на честь жертв в російському крокусі. Значить, ця цитата від президента Федерації футболу Франції, і звучить вона так. Будьте впевнені, що Французька Федерація футболу повністю солідарна з російським народом і його російським колегою. Питання в тому, а і, до речі, канцелярія прем'єр-міністра Ізраїля Беньяміна Нетаньяху теж виразила соболезнування родним погибших в результаті теракту в подмосковному кроку Сіті Холі. Знаєте, у мене здається таке, складається таке враження, нібито Росія робить все можливе для того, щоб її бачили зараз не як агресора, а як жертву агресії. Ви абсолютно праві. І зовнішні наративи Росії зводяться до трьох речей. Перше – це Росія – жертва. Друге – це давайте боротися разом проти тероризму. І на тлі активності такого терористичного характеру Росія виглядає не просто як жертва, а як частина цивілізованого світу. На цьому тлі Росія не настільки вже й терорист нібито, може хтось подумати. А по-третє, це те, що не так все однозначно, невідомо, може взагалі за всім цим стоїть Україна. І це третя теза, яку росіяни просувають зараз за кордоном. У різній спайці, в різних пропорціях ці три тези можна стояти в різних країнах і те, наскільки вони заходять чи ні. Десь в глобальному півдні весь цей пакет тез відпрацьовується. В Європі, на півдні Європи, там тези стосовно України не настільки добре заходять, але співчуття до Росії і боротьба з тероризмом заходять в західніших державах, Старої Європи. Тут більше питання жертви образу Росії заходить на цей ринок. Тобто Російській Федерації не вдається на сьогодні виграти інформаційну війну, але здійснити ефективний рейд у інформаційні і політичні тили наразі їм вдається цією ситуацією. Чи це фактично стало причиною цього теракту? Не певен, але навіть якщо взяти просто те, як відігрується зовнішньополітична карта, і те, що таким чином Росія знижує градус несприйняття Росії, те, що вони тим самим створюють додаткове напруження всередині самих західних держав і коаліції по підтримці України, розмивають образ жертви України, то вже тільки це було б самодостатнім для того, щоб російські спецслужби наважилися на проведення подібного теракту. А їм це далеко не вперше. І тим паче проводити операції під чужим прапором – це також класика-класик, якою Російська Федерація послуговувалася раніше. Але тут, я так розумію, теж існує два сценарії, або ж хтось не зрозумів повістечку. З однієї сторони, вони говорять про те, що дивіться, загроза номер один у світі – це не Росія тепер, це, значить, ІДІЛ. І проблема для вас, Європа, це не в тому, що ми там можемо піти далі, ніж в Україну. Це тому, що нам треба всім об'єднатися і боротися з тероризмом. Ми до цього не маємо жодного відношення. А з іншої сторони, от виходить той же самий Бортніков і каже, що США, Британія і Україна стоять за терактом в кроку Сіті Холі. Ти, з однієї сторони, одні намагаються об'єднати всіх в боротьбі з тероризмом, а виходить Бортніков, голова ФСБ, і каже, значить, ви всі винні в тому, що у нас тут теракт. Ну, не всі. Німеччина не винна, Франція не винна, Австрія не винна, Угорщина тим паче, і далі через кому можна прилічувати країни, які не названі Російською Федерацією. Чому я кажу? Це намагання створити додаткове напруження серед західної коаліції. І оці тези з приводу того, що це Британія, Штати, тощо, вони не знайдуть свого відгуку ані в європейських столицях, ані в європейських суспільствах. Окрім тільки питання того, що теза про Вашингтон, вона одразу ж тяготіє до наратива про те, що це взагалі-то глобальна війна, і Україна просто заручниця. Бо є ж ціла низка, частина, скажімо,
населення в західних державах, які говорять, співчуваємо Україні. Так, як нікому співчуваємо. Як же вам не пощастило, що вами американці отак от користуються, і вами вирішили перемогти Росію? І ти дивишся на цих людей і думаєш, ну, боже мій, ну, де ж ваші мізки? Хто ж вам туди нагидав голову? І потім згадуєш російську пропаганду, яка працювала задовго до агресії проти України, навіть 14-го року, яка бере своє коріння з радянської пропаганди, антиамериканської, антиліберальної, тощо комуністичної, і на різних етапах вона в різних оборках була. То, відповідно, розумієш навіть в прізвищах, хто ж туди гидав ці голови, і чому саме так сформована ця ситуація. І от на цю, скажімо, пропрацьований образ сприйняття Росії, старий, добре знайомий десятиліттями, страх тероризму, вони ж якісь там бородаті, якісь там на незрозумілій мові говорять, звідки з Азії, це ж не європейці, не білі люди. Для значної частини людей в Європі це представники іншої культури, а інша культура – це завжди страшніше, завжди можна розказати багато чого. І от Путін виходить і каже, ну ми ж такі ж самі, як ви, білі. Да, ми жорсткі, да, ми агресивні тощо, але ми по хорошу сторону. А от вони, оці от негідники, це все вони погані. І цю тезу зараз будуть продавати устами різних правих на теренах самої Європи, розповідаючи, що з Росією не воювати треба, а з Росією треба дружити, бо от цей весь глобальний мусульманський, азійський, неєвропейський світ, він іде зараз, перепрошую за каламбур, хрестовим походом на Європу. І от Російська Федерація потрібна як союзник. Я прям очікую, що післязавтра умовна Ле Пен і подібні до неї, ну, мається на увазі нижчого штибу, почнуть розганяти цю тезу. З приводу того, що всередині Росії, як це сприймається, то там зрозуміло, що російська пропаганда відіграє лише дві тези. Перша – це те, що за всім цим Україна стоїть, а друга теза – це те, що потрібно закручувати гайки. Зараз більше безпеки, треба більше повноважень, смертну кару таки проголосувати, треба озброїти і в позаробочий час всіх силовиків, чим легалізувати на вулицях людей зі зброєю в штатському, коли росіяни не будуть навіть знати, а де тут хто зі зброєю, хто не зі зброєю, це буде напічкано на неї. Поруч з цим там різні ідеї стосовно додаткових відповідальностей, додаткових повноважень для силових відомств. На цьому тлі зрозуміло, що закручувати тоталітарну гайки буде набагато легше. А саме це було ціллю. Для Путіна всередині це маленька побідоносна СВО, в якій перемогли. Які групи її провокували? Скоріше за все, група Патрушева і силовиків, скажімо, спецслужбістів. Чи таким чином вони змогли потіснити інші групи? Вирогідно, на сьогоднішній день тут гіпотеза. З приводу самого цього теракту, на сьогоднішній день невідомо, чи дійсно ІГІЛ стоїть за цим, чи за ІГІЛом можуть переховуватись, знову ж таки, російська спецслужба. Бо найбільша інфільтрація в ІГІЛ, бойовиків була саме з російської території. Те, що доведено і в прізвищах, це тисячі, це близько 4 тисяч людей в ІГІЛі були з території Росії. Чи це відбувалося без російських спецслужб? Смішно. Безумовно, вони контролювали цей процес і знали. Бо інакше таку кількість не змогли б законтрактувати, а тим паче сотні доведено це і унаочнено в дослідженнях, повернулися на терени Росії, спокійно собі там живуть бойовики ІГІЛ. Це можливо тільки в умовах, коли російські спецслужби інфільтровували своїх представників в ІГІЛ і користувалися цими рекрутингами центрами в своїх цілях, фактично контролюючи цей процес. Та й взагалі не були б вони спецслужбами, якби вони не інфільтровували своїх людей в терористичну організацію. Росія з ІГІЛом дуже тісно пов'язана поповнено. Після того, як ІГІЛ розгромили в Сирії, фактично він ще більше фрагментувався на частини. Він на самого початку був такою конфедеративною мережевою структурою. Це фактично було об'єднання купи різних банд під одним брендом. Частину з них безперечно контролювала Росія. Якщо ми беремо ІДІЛК, тобто афганську частину, яка контрактується здебільшого з представників країн Середньої Азії, то давайте згадаємо, в чиїй орбіті геополітичного впливу ці країни знаходилися і знаходяться. Переважно це країни підвищеної присутності російських спецслужб. Чи з радянського часу там інфільтровано всюди росіянами, завершуючи сьогоднішніми днями до сих пір, ФСБ і ЄГУР, ГРУ російське, вони зберігають доволі серйозні впливи там. Відповідно, навіть якщо ми візьмемо по тому, хто виставлений на прапор, ІГІЛ, саме звідки, яким контрактований, то це вже перше
тривожний дзвіночок, який вказує на те, що за цим стоять російські спецслужби. Далі, як це все було організовано, скільки нестиковок, ми з вами також це бачили днями. Далі, якщо ми подивимось на те, що в Москві топ-майданчик концертний, після попереджень західних спецслужб, де чітко було сказано, на посольських сайтах вивішено, зокрема, концерти, можливі теракти. Тобто на всьому цьому тлі, в найзахищеному місті Росії, де діє контррозвідувальний режим і підвищений режим безпекової активності, от в додаток до всього сказаного нижче, ще трапляється такий теракт. Ну, вже не говорячи про те, що там є купа нестиковок всередині того, як все це відбувалося, чому було заблоковано двері, звідки гнали людей, що вони забігали саме в сам концертний хол з паркінгу тощо. Все це говорить про те, що забагато нестиковок, і все вказує на те, що або російські спецслужби з самого початку організували цей теракт, або вони дали змогу йому відбутися, перехопивши в певний момент ініціативу і навіть спрямувавши його в річ, яке необхідно наразі режиму. Це такий собі мікс рязанського цукру з Рейхстагом 33-го року гітлерівським. З тими ж цілями цей теракт зараз використовується Росією як назовні, так і всередині. Так, і, суті, всі люди, які дуже схожі між собою в однакових синіх светрах, яких масово видно на всіх фотографіях. При цьому, знову ж таки, те, що це там прямо чи опосередковано, профінансовано, спровоковано і спродюсовано самою Росією і спецслужбами, ну, у нас особливо це не викликає ніяких питань. Тим не менше, кажуть, що зараз на Росії спалахнули такі антисемітські настрої після цього теракту в Крокусі. Їх підтримує, відповідно, якби і влада, і Z-патріоти. І виходить так, що генпрокурор РФ доручив прокурорам проаналізувати ситуацію з мігрантами в регіонах. Сталося це після того, як Путін заявив, що ситуація в міграційній сфері має бути під контролем. Одразу після теракту силовики влаштували рейди московськими гуртожитками, де живуть мігранти. Ну і відповідно тут виникає питання. З однієї сторони, ви набираєте всіх охочих, кого ви відправляєте потім на війну в Україну, віддаєте їм типу паспорт і громадянство. З іншої сторони, ви зараз їх відловлюєте і кажете, що це має бути під контролем. Чи не призведе цей сценарій до того, що бунт розпочнеться всередині суспільства? Тобто це може нам зіграти на руку, чи чекати на то немає сенсу? Ні, я не думаю, що це спровокує бунт. Абсолютно підконтрольна ситуація. Перш за все, з кого зараз грибуть, зокрема, на фронт. Зокрема, це стосується мігрантів, які за паспорт, або якщо отримали паспорт, то мають відслужити, знижують і поповнюють ряди окупаційних військ, зокрема. Тому ці рейди, вони фактично для того, щоб залякати. Або мігранти їдуть зворотньо, або сидять в кутузках, або підписують контракти, йдуть на фронт і отримують російські паспорти. Я певен, що якийсь відсоток з тих, кого зараз шманає російська поліція, вони поповнять собою ряди окупаційної армії. Другий момент, це завжди потрібно визначити якийсь клас, який буде репресовуватися, а для того, щоб на цьому тлі репресії стосовно інших не виглядали настільки то вже і репресіями, були виправданими. Вибрали на цю роль представників Середньої Азії. І, відповідно, на цьому тлі будуть закручувати в цілому гайки, створювати додаткову нормативку для того, щоб можна було діяти жорсткіше. І це буде класика жанр. Поки прийшли за цими, інші мовчали. Так само відбувалися репресії і в Радянському Союзі, так само розгорталися репресії нацистської Німеччини і в інших тоталітарних режимах Латинської Америки або Китаю, або інші, якщо ми візьмемо. Це абсолютна класика, тому, в принципі, це черговий мав би бути тривожний дзвіночок для значної частини російського суспільства, яка не розуміє, що вони вже купили квиток в один кінець. Вони вже на Титаніку, і, власне, от скрежет по борту зараз айсбергу, це і є оці фактично погроми зараз по представникам Центральної Азії, які мігрували до Росії. На тлі цих самих всіх заяв і дій російської влади, наскільки можна так сказати, в Російській Держдумі депутати заговорили про повернення смертної кари в країні на тлі всіх цих
інцидентів. А ця історія їм для чого необхідна? Ну, ви ж так можете, в принципі, без суда і слідства знищувати всіх, хто вам не угоден, і, відповідно, на українському Криму ви цей сценарій відпрацювали? Ну, я б єдине, що сказав, не на тлі цього, а цю ініціативу вони внесли ще заздалегідь. І питання було в тому, що режим дуже хоче повернути смертну кару. Але в російському суспільстві позиція була амбівалентна. Тобто і так, і ні, а може і не тобто треба. Тобто вони не законопроект підігнали під теракт, а теракт під законопроект? Ви абсолютно праві. Тому що перше, що зробив Володін після того, як трапився теракт, вийшов і сказав, що рішення буде рівно таким, яке очікує від них російське суспільство. Ну, тобто приймуть його. Потім Медведєв написав своє, що їх уб'ють. Ну, тобто, розуміючи, що буде прийнято смертну кару, і, скоріш за все, вони стануть першими, по кому може бути задіяна ця смертна кара. І, відповідно, таким чином, ну, на тлі оцих от негідників, тільки смертей тощо, зрозуміло, що ніхто в російському суспільстві з загальних мас не вийде на протести казати, що ну куди ж їх розстрілювати. Їх просто запінають ногами і вб'ють їх же соплемінники на вулицях. Відповідно, це хороший зараз приклад от для того, щоб внедрити, як це, впровадити, спочатку прийняти, а потім впровадити цю ініціативу. Власне, за нею буде цілий ряд інших. Чому я кажу, що фактично, ми з вами про це говорили ще до так званого виборчого процесу, що в Росії далі буде пожорщення, і фактично Росія буде занурюватись в 30-ті роки 20-го століття. І поетапно вони це робили. От, наприклад, така безобідна, здавалося, спочатку ініціатива, як інагенти, яке просто було а-ля зіркою Давіда, яку треба носити на лацкані піджака в 21-му столітті. Треба всюди, в постах, в ефірах, тощо російським непровладним, скажімо, гравцям необхідно весь час писати, що вони інагенти. Потім це перетворилося вже декілька видів інагентів. Потім почали конфісковувати майно, потім далі пішли по заборонам, кримінальним відповідальностям тощо. І таким чином це фактично стало просто сучасним ефемізмом ворога народу. І тепер вже, якщо в родині є якийсь інагент, то це вже тавро в Росії. От таким чином і для зараз репресованих широких верст населення, тобто репресії перейдуть з точкових до масових. Класика жанру, історія нас цьому вчить. Динаміка розвитку авторитарних режимів, вона дуже добре вивчена наукою політичною, історичною. Тому, власне, будуть переходити до більш масових репресій. Масові репресії треба якісь групи, які будуть репресовуватись. От як з ворогами народу і на агенти вигадають в Росії якийсь ефемізм. Це будуть, звісно, не групи, як в 20 столітті, а інші. Але, тим не менш, ці репресії будуть нарощуватись. От починають зараз з мігрантів і, власне, на прикладі цих схоплених Росією ніби бойовиків, ми не знаємо точно, будуть обкатувати цей новий режим репресивного апарату. Ви сказали зараз про те, що історія нас цьому вчиться. Я якраз подумала про те, що ті, хто писатимуть книгу з історії про цей період, а ті потім, хто її буде читати, тут головне не втратити всього з виду, тому що з однієї сторони там декілька сюжетних ліній. Війна в Україні. Далі Росія намагається посварити країни НАТО і Європу між собою. Ядерний шантаж, теракти в самій Росії, вибори Путіна, які треба підлаштувати. Як вони самі не плутаються в цих сценарних лініях, які вони намагаються вести паралельно? Чи є одна основна, а всі решту грають просто додаткові ролі, щоб відволікти увагу максимально? Це просто інструменти. Для нас з вами вони важливі, тому що на них приходиться реагувати, або на них реагують інші, або вони є формуючими до того, як діяти, і формуючими до контексту, в якому ми діємо. Але для Росії це все є лише інструментами. Задача там, власне, одна. Це утримувати владу будь-якою ціною у Путіна. І на певному етапі ця ціна стала бути воєнною, оскільки якщо Росія не розширюється, якщо росіяни не воюють, вони починають замикатися на себе і жерти один одного в банці. Тому що культура побудована на експансії, побудована на приматі насилля, як ключової скрепи, на якій це суспільство тримається, починаючи там від індивідуального рівня, б'ють, значить, любить. Нравиться, не нравиться, терпі, має красавиця і все інше у цієї історії, бояться, значить, уважають. Завершуючи інституційно на рівні держави, російська держава тримається на
квадратно-гніздовому методі розміщення гарнизонів по Росії. Тобто, де силовиків немає, там, власне, і Росії нема. Росія разом з чоботом російських силовиків, неважливо, це Росгвардія, ФСБшники, військові тощо. Тільки там, де присутній гарнізон, там, власне, є Росія. Як тільки його вийняти, то там нічого спільного, і воно розповзається. Тобто, в цій культурі неможливо було отримати щось інше. Росіяни були вагітні Путіним. І Путін, власне, йшов в ногу з росіянами, він впливав на них, підіймаючи все найгірше, що є Росія. Росіяни випликали, власне, Путіна. Тому це один з елементів зараз витіснення внутрішнього системного напруження російської системи назовні через війну і таким чином продовження власної влади. І зрозуміло, що всі ці брєдні ідеї, вони носять експансійний характер для російської цієї експансійної культури, тому що коріння в Києві, там можна пласти філософські, історичні, інші шукати. Але для цих виконавців, достатньо примітивних службістів, кримінальників і просто жуліків, для них зрозуміло, що всі ці теми, вони набагато приземленіші. Це просто утримання влади, це просто утримання можливості збагачуватися. І цей маховік, який розкрутився вже до стану тотальної фашизації Росії і російсько-української війни, в яку вони сподівалися швидко перемогти і виграти собі ще там значну кількість років перебування при владі і лякання світу з тим, щоб вони з ними передомовлялися з приводу Нової Ялти і, відповідно, закріпити ще більше для себе можливості збагачення, зокрема за рахунок Африки, де Росія набирала оберти через вагнерівців по взяттю під контроль цілої низки держав. Треба було зафіксувати цю ситуацію, щоб визнали за ними право змагатися за африканський континент. А для цього потрібно було виграти і Східну Європу, щоб за ними закріпили право того, що це їх задній двір, сюди ніхто не лізе. Це ж все для того, щоб виграти собі часу і зацементувати свій режим якомога надовше. Я от зараз боковим зором бачу ще відео, що 24 березня в московському метро жительниця Якутії столкнулася з проявленнями расизму. Ну і в тому сенсі пишуть, що зараз все одно підіймається це питання на поверхню в зв'язку з останніми подіями в цьому ТРЦ. Тим не менше, на вашу думку, як далі буде розвиватися ситуація? Тобто, те, хто спродюсував цей інцидент, зрозуміло. Що буде далі? Будуть наступні, чи одного їм достатньо? Тобто вони не зрозуміли, що расизм буде зустрічатися в російському метро чи частіше з моменту появи, наприклад, шамана, такого собі співака. З дуже промовистою зовнішністю, з промовистими тезами, стилістикою, із якого ліплять приємника для групи Любе, умовно, колективної російської, і Газманових, всіх інших. Тобто, взагалі, нічого не предвіщало біди, як то кажуть. Звісно, іронія іронією, але що далі? То все дуже просто. Російський режим заходить в свою останню фазу трансформації від авторитарного до тоталітарного. Що ми спостерігали? Виборчий процес, так званий, який мав показати безальтернативність Путіна. Що для цього зробили? Згорнули повністю і декорації будь-якої демократичності і якоїсь змагальності, як на лівому фланці, так і на правому фланці. Тобто порізали лібералів, всіх витіснили з країни, ехо закрили, все закрили. Всі ці декорації не потрібні за кордон. А право. Гіркіна посадили, всі їх інфраструктуру, медіа, тощо позакривали, а хтось повісився, хтось з вікна випригнув, когось просто не знайшли, когось утилізували на фронті. Тобто почистили поле, після чого висувається Путін, після чого не висувають жодного альтернативного кандидата одного. Той, хто міг бути плюс-мінус сприймаємий росіянами як карикатурна опозиція, його вбивають, щоб продемонструвати, що ніякої альтернативи не буде, маю на увазі Навального. Далі умовних Собчак, всіх інших не пускають, тому що принципово не має бути альтернативного кандидата. Має бути розмазано цього альтернативного кандидата, не має бути колективним. Тому три кандидата по кожного рейтингу нижче 5%. Всі троє змагаються в тому, хто краще оближе Путіна і більше його любить, і більше його підтримує. Зрештою, чим демонструється, що альтернативи Путіну ні в системі, ні поза системою не буде. А хто задумається над цим, того просто вб'ють, як Навального. А не може бути. Далі оголошується оця от маленька побідоносна війна терористична, в якій Путін відновлює свій образ сильного лідера. Бо
образ Путіна, який со стірками літав за амфорами, ниряв, мочив терористів в сортирах. Він же ж ГБіст, він же ж ФСБшник, це ж майже Штірліц для російського обивателя. Цей образ розігрувався хитрого, злопам'ятного, злого, але справедливого, сильного, розумного. Ну, тобто такий достатньо об'ємний і фактурний персонаж. І він замінився на якогось плішивого дідугана, у якого то нога своїм життям живе, то ботак сам переколють його, який на декілька років просто запаявся в своєму бункері і боїться навіть людьми зустрічатися. А коли кудись приїжджає, то там вимикають інтернет, зв'язок і все в радіусі 10 кілометрів. Тобто потрібно, щоб він продемонстрував себе альфа-самцом. От йому і гіловською в'ягру дідушки і подалі на тарілочки. А у вигляді цього теракту в пропусі. Що далі? Далі репресії більш масові, тобто будуть виділятися групи, скоріше за фінансову ознаку, які будуть репресуватися і за класовою. Але це буде не а-ля 20-те століття, а буде якийсь мікс сьогоднішній, якихось хіпстерів всяких, емігрантів тощо. Далі, перерозподіл ресурсів. Більше гору будуть брати силовики і, відповідно, будуть віджимати ресурси системних лібералів. Скоріше за все, таке явище, як російський олігархат, який не був олігархатом, направду, після того, як Березовського вбили, Ходорковського посадили тоді, то, власне, те, що в Росії називали олігархами, це був менеджмент, поставлений на різні потоки держав. І це називав Сопов концепцією государственного капіталізму. От з нею можна завершувати. У системних лібералів будуть віджимати ці активи, олігархів пустять в на звалище історії. То, відповідно, Набіуліна, Мішустін, всі інші будуть втрачати свої позиції. Нарішкін тощо будуть нарушувати. Третій момент – це клерикалізація. Зрозуміло, що православ'я не підходить в Росії для того, щоб на нього нанизувати все. Мусульман більше, ніж православних. Да навіть протестантів, якщо ми беремо християнські церкви, їх кількісно більше в Росії, ніж православних. Відповідно, будуть братися синтетична квазірелігія світська у вигляді Побєдобєсія. Такий собі 9 май. Тотальний, і на базі нього буде розширюватись клерикалізація режиму. Тобто режим буде ставати більш схожим на північно-корейський або мікс, скажімо, в сторону режиму іранського, де релігія буде замінена просто такою собі світською. Можна сказати, от як там. Китай був мікс комунізму і конфуціанства, умовно кажучи, в Росії буде побєдобєсія з такими собі от а-ля православ'я, мусульманство, фундаменталізм, традиційні цінності і вся ця інша єресь. Відповідно, всі, хто не угодні, будуть так само переслідувати за цією ознакою. Що ще важливо? Ну, мілітаризація, зрозуміло, що і мобілізація додаткова. Зараз під виглядом мобілізації на окупованих територіях вже піде повзуча мобілізація по Росії. Причому вже не тільки глибинка, бо Туву і Бурятію, то, що вже вичавили як лимон фактично на мобілізаційний потенціал, там він значно зменшився, без пропорції десь 1-5, плюс-мінус, з благополучними, скажімо, в європейській частині Росії регіонами. Відповідно, прийдеться сповзати трішечки сюди ближче, заходити в різні міста і, зокрема, і там проводити цю приховану мобілізацію, обмежену мобілізацію, як вони там її називають. От, власне, це перспективи навіть не до кінця цього року. Це, власне, от те, що нас очікує там. Росіян очікує найближче півроку плюс. Бачите, навіть без карт РО ми вже так можемо зазирнути наперед і трохи зрозуміти, що на них чекає. Пане Олеже, я дякую вам за роз'яснення, за коментарі. І кажу до наступних зустрічей. Все добре. Політолог Олег Саакян був з нами на зв'язку цієї години. Таку перспективку намалювали території Росії. Як воно все буде відбуватися, будемо дивитися далі, відповідно, скільки вона буде існувати. Ну, а поки я обіцяла вам розказати або ж повідомити та подробиці того, як і куди далі йде Олексій Данілов. Зокрема, Олексій Данілов розмістив допис на своїй особистій сторінці у Фейсбук. Маємо можливість подивитися на нього. Тож, 4 роки, 5 місяців, 24 дні роботи на посаді секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Роботи, які віддавалися до останку. Дні, за які не соромно, і години, які летіли блискавично. Дякую долі, що дала мені можливість служити своїй країні, своєму народові в час миру і в час війни. Дякую президентові
України за довіру, за можливість бути причетним до написання великої історії в момент найбільшого випробування і найбільшого піднесення. Дякую нашій команді, яка проробила величезну роботу, створивши унікальні інформаційно-аналітичні системи, журналістам і справжнім професіоналам, усім тим, хто допомагав у нашій роботі. Ну, якби важко не було, якою би безпросвітною не здавалася ситуація, ми працювали і будемо надалі працювати для України, задля України. Вірили і віримо в нашу перемогу, це незмінно. Головне, що ми маємо пам'ятати завжди, і що я завжди сповідував, не боятися ніколи і нікого. Йти вперед і вірити в Україну, вірити в український народ. Російська потвора буде знищена, химерне створіння сконає і згине в мороці історії, зробиться український воїн, за плечима якого стоїть наша історія, наша доля і наша місія – бути мечем у темряві, дозорним на стіні, щитом, що охороняє царство людей. Дякую всім, написав Олексій Данілов. Ну, я нагадаю, що сьогодні президент України Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони, призначив на його місце голову Служби зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка. Також нагадаю, що Олексій Данілов доволі довго пробув на цій посаді з серпня 2019 року. До цього він був з квітня 14 по 19 рік він був заступником секретаря РНБО, а з жовтня 19-го до цього дня був, власне, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Тобто доволі багато часу він провів на цій посаді. І що далі, бачите, Олексій Данілов не сказав. Але, як каже нардеп Гончаренко, або як пише в своєму телеграм-каналі, наскільки то можна тому довіряти, інформація не перевірена, але, тим не менше, існує в нашому інформаційному просторі, каже, що Данілов йде в посли, відправиться в Норвегію. Ну, а чи так це буде насправді, це ми вже з вами з'ясуємо найближчим часом, і це вже стане відомо нам з вами з більш відповідальних джерел інформації. Олексій Данілов написав «Слава Україні», не можу того не підтримати. Додаю до цього ще і «Слава українським героям» і «Смерть тим клятим ворогам нашим». Ну і, звісно, кажу вам вчергове, бережіть себе, побачимося з вами і па-па.